Є такий Ігор Голубчик. Ігор Голубчик, це він сам родом з Одеси, але десь вже там щось понад 30 років мешкає в Чикаго, мешкає в Сполучених Штатах Америки. От, і співпрацює з українськими артистами. Ось цей персонаж, подивіться на нього. Він співпрацює з українськими артистами, але є один момент. Йому нічого не заважає співпрацювати із артистами російськими. Якими? От така от компанія красивенька, бачите? От. І вони прямо зараз організовують концерти благодійні. А, Resilience. Resilience. От, вони виконують, значить, влаштовують благодійні концерти. От, і у нас тут і Вірка Сердючка, і всі такі красиві. А от Голубчик, да, з бородою? Так, так, ага. Так. От бачите, тут і Ляпіс Трубіцкой, і Бабкін у нас тут. Все, все, як... Ну, і що, отак? Значить, але я один момент. Має він відношення до різних радіостанцій, до різних також промоушенів. І, в принципі, позиціонує себе таким проукраїнським. Знаєте, максимально у нього там і Калуш, і Тіна Кароль, от, і Монатік там навіть є. Але що? Хто? Незрозумілим чином в цю історію опинилась Маруф. Голубчик, максимально проросійська, вона громадянка України, але максимально проросійська. Ну так, вона навіть нічого не сказала. Що там сказав? Вона виправдовувала і анексію Криму, і все інше. Він збирався зробити їй тур по Сполученим Штатам, почався кіпіш, і цей тур відмінили. Він там в інтерв'ю Олицький поясняв, що сам це відмінив не тому, що почався нібито скандал, а тому, що він зрозумів, що Маруф це типа, давайте подивимося, що нібито Маруф не визначилася із-за війни, тому він відмінив. Насправді це брехня, тому що це був скандал. Давайте подивимося. Ну, давайте. Чому відмінився концерт Маруф в Америці? Вначале он, естественно, перенесся, потому что война началась, и в тот момент мы, разумеется, не знали, как будут разворачиваться события. Мы его перенесли на декабрь, на этот декабрь. И через буквально месяц после начала войны я видел, что реакция артиста, ее нет. Мы пообщались, и мы договорились о том, что тур отменяется. Тура не будет. Его не будет. То есть я его точно делать не буду. По своим личным соображениям. Ну ты же понимаешь, что из-за своего такого ярого патриотизма ты теряешь много. Это твой главный бизнес. Понимаю. Ты на это идешь осознанно. Послушай, никакие, это может звучать сейчас как-то там высокопарно или как-то там пафосно, я не знаю. Никакие деньги не стоят там смерти ребенка, да? Или даже там, я не знаю, ранения ребенка. Никакие. То есть люди делятся на тех, кто, наверное, так считают, и тех, кто. Слушай, если очень много денег, то когда речь идет о таком, у тебя не может быть где-то вот посередине или какая-то вот серая зона, не все черно-белое, где-то еще и серо. От я коли дивився на цей шматочок, мені здавалося, що це така, знаєте, дуже постановочна історія. Не хочу ображати пані Олицьку. Mm-hmm. От, але як піарні статті на джетсеттері і на главкомі, які також виходили неодноразово. От, американський продюсер Голубчик, українські артисти своїм талантом наближають перемогу. Давайте, що там ще є? Вставай, бери та роби інтерв'ю з продюсером. Коротше, давайте тепер подивимось, що ж там насправді відбувається, і що коштує життя дитини, а що не коштує. Наприклад, фото солістам групи «Вверх» коштує життя дитини? Ой, група 25-літня. І що, вони з ними, да? Він влаштовував їх концерти. Ми всі знаємо, відкритий прихильник Путіна, Тімоті. Ага. А це хто з ним? Це він в молодості. Який год, не пам'ятаю точно. 20-й. От, ні, він не пам'ятає, який це рік. Сергій Шуров. А що треба мати в голові у людини, щоб в 20-му році запостити Тімоті? Просто ж прийомо. Іванушки Інтернешнл, вітаємо. Звісно, що ця от мразь з Одеси. А це що, це Іванушки Інтернешнл? Так. А де цей Сорін? А от дивіться хто. А Сорін вже ж скакнув. Джиган в Чикаго 17 ноября. А, це цей вафліст, ага. Клас. Давайте, Незлобін, російський комік. Це, блін, взагалі. Я б оце все не піднімав би, Сергій. Це взагалі. Блін. Але в чому справа? Зараз цей Голубчик влаштовує благодійні концерти. Угу. Цілком зрозуміло, що він заробляє на цьому. На благодійній діяльності, ми з вами знаємо, так, заробляють певні персонажі. Але є. Справа в тому, що, наприклад, я знаю, як деякі люди, українські артисти, так, у яких були там зобов'язання контрактні, ще щось в 14-му, в 15-му, 16-му році, розматувались з Росією. От реально, дуже важко. І зараз деякі мої, я не буду просто розповідати, деякі мої знайомі, артисти українські, потрапили в дуже неприємну ситуацію. Він, влаштовуючи їм благодійні концерти і одночасно влаштовуючи концерти проросійських артистів і російських, просто їх підставив. Тобто виявилось, що він просто взяв і людей, які кілька років очищали свою репутацію,
максимально намагались довести свою проукраїнськість, просто поставив раком. А, ну я зрозумів, це типу, як ти виступаєш, виступаєш, такий рак Хіркоро виходить на сцену. От та, все. В такому плані. І оця історія, що типу, я відмовився, він брехня. Він не відмовився від Марув. Він влаштовував її гастролі. І відмовився він не тому, що він там щось собі вигадав. Ну, що, що вона там щось сказала, не сказала про війну, а тому, що почався реальний кіпіш. Ну, мразь, під цей скандал попали і Монатік, і Ляпіс. Вибачте, і а він постійно живе в Штатах? Так, вже 30 років. 30 років вже живе в Штатах, так? Це, до речі, не заважає йому влаштовувати там благодійний перегляд хокейного матчу, знаєте для кого? Ой-ой-ой. Що це у нас? Я вам розповім історію. Мені потрібно було оплатити навчання дочці. Ну, заплатити там певну суму. Я взяв гроші, там невелика сума. Ну, курси англійської мови. Невелика сума. На щастя, я попросив це зробити Павла нашого. Ну, я знайшов українську фірму у нас в Києві, з усім, ну, яка предоставляє ці послуги. І кажу, Паша, а можеш заплатити? Він каже, так. Потім приходить до мене і каже, там іноземні реквізити, і фірма, тут фірма українська, але платимо ми росіянам. Я кажу, в сенсі. Він каже, за кордон, фірма, яка за кордоном, там бенефіціари росіяни. Тобто він перевірив, до мене б навіть не дійшло перевірити. Ну, є за кордоном фірма, є там, тут українська фірма. Там ну, Паша в'їдливий, це добре. А Паша, так, він перевірив, і мені пощастило. От. І зараз я до того, друзі, що зараз потрібно дуже уважно будувати відносини з продюсерами, фірмами, потрібно все перевіряти. І якщо ви знаєте, ну, якщо людина одночасно влаштовує благодійні концерти українським музикантам і одночасно намагається зробити тур Марув, і його ловлять, ну, просто збивають на взльоті, ну, думайте про те, з ким працювати. З ким ви працюєте? Просто наступного разу вам так не пощастить. Ви просто залишитесь з брудною репутацією на все життя. От і все.